Господи, з'явися нам. Причасники і причасниці, повторюйте слова молитви. Вірую, Господи, визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов на світ грішники, спасти, між якими є перший. І як Господь зціляв, так само і великомученик Пантелеймон зціляв у своєму житті молитвою, молившись за тих, хто приходив до нього з вірою Ісуса Христа. Дорогі браття і сестри, апостол Павло говорить такі слова, що пам'ятайте наставників ваших, які навчали вас, згадуючи кончину їх. І сьогодні, дорогі браття і сестри, ми згадуємо життя великомученика Пантелеймона і навчаємося, черпаючи для себе те, що є для нас повчальним, те, що є для нас тим, що дає сили у важкий час випробування. Великомученик Пантелеймон, крім того, що здобув медичну освіту, крім того, що він був відомим лікарем, але він зціляв найперше молитвою. І перша молитва, яку вислухав його Господь, була тоді, коли він, чуючи про Ісуса Христа, але ще не прийнявши, побачивши молодого юнака, якого вкусила єхідна, тіло якого вже лежало, він був мертвий. І він починає просити: «Господи, покажи свою силу, і я увірю у Тебе». Він настільки вірив у ці слова, що сталося чудо. Ми можемо перераховувати багато випадків, коли Господь за проханням великомученика Пантелеймона творив чудеса. Ми можемо згадувати багато випадків, коли вже і після його кончини, після його мученицької смерті, ті, що приходили і молилися біля його мощей, ті, що приходили і молилися біля його ікон, отримували зцілення. Що потрібно для цього? Для цього потрібно мати віру. Як Ісус Христос, який проповідував, до якого приходили, завжди промовляв: «Повірій вашій дасться вам». І навіть тоді, коли батько, який, бачивши, що апостоли не могли зцілити, промовив: «Якщо можеш, то зціли», то Христос з любов'ю промовив: «Як можеш, тільки віруй». Вірую, Господи, допоможи моєму невірству. Так само і нам дуже часто не вистачає віри. Чуючи той чи інший діагноз, нас можуть опускатися руки.
Але пам'ятаємо завжди ту молитву. Вірую, Господи, але допоможи моєму невірству. Допоможи навіть тоді, якщо не вистачає тієї віри. Дорогі браття і сестри, ми завжди приходимо до святого храму, але цей храм є особливим. Тому що у стінах лікарні ми найчастіше згадуємо про ту велику силу молитви. У стінах лікарні, коли чи ми занедужали, чи хтось з наших рідних занедужав, ми згадуємо, що не все є в наших руках. Ми згадуємо, що є той, який дарує здоров'я, тому що ми можемо купити дорогоцінні ліки. Але ми не можемо купити здоров'я. І тому у цьому храмі завжди лунає молитва за зцілення до того, який ще у своєму земному житті сподобався Богові догодити, і якщо Господь вислуховував його молитву тут на землі, то тим більше біля престолу Всевишнього ми віримо, що він обов'язково вислухає. Слава Ісусу Христу! Слава! Улюблені браття і сестри, дозвольте сьогодні усіх вас вітати із Днем пам'яті святого великомученика, цілителя, покровителя цього храму з вашим престольним святом. Усіх вас поздоровляю! Апостол, звертаючись до вірних, говорив, якщо хто хворіє з вас, хай покличуть священника, цей помаже його олією, якщо з вірою прийме, здоровий буде. Здається, простий рецепт зцілення. І з того би логічно було, медицини не потрібно. Лікарів не потрібно. Що потрібно? Віра, священнослужитель, олія. І всі здорові. Але так немає. Що тоді не так в цій цепочці? Священник є, олія є. Чому нема зцілень? Нема віри. Правильно. Не вір. Чому засумнівався? Не віря. Це сказано було і до апостола Петра, який йшов по водах, поки не засумнівався і не почав тонути. Це сказано до сотника, який сповідає, каже, Господи, вірю, поможи моєму невір'ю. Я не розумію цього. Але Господь не проявляє до нас жорстокосердість, сказавши, я вам дав все, ось вам є священник, ось є олія, ідіть і зціляйтеся, укріпляйтеся вірою. Господь проявляє чоловіколюбність. І сам у своїх вчинках, коли був на землі, він говорив навіть до сліпонародженого, іди, помаж свої очі грязьом, іди вмийся в силоамській купелі. І тому, розуміючи, що не кожна людина, не всі і не завжди на протязі життя ми маємо отаку велику віру, Господь милосердствує і розкриває закони життя нашого організму, окремо взятим людям, і ми їх називаємо лікарі. Розкриває тайне буття храма Духа Святого, адже наше тіло – це храм Духа Святого. Ось ці закони тіла, закони життя тіла. І даючи лікарям ось ці знання, через нашу маловірність, лікарі стають для нас близькими і зрозумілими і необхідними на нашій життєвій дорозі. Той, хто вірить, не хворіє. Починаєш сумніватися, не вірити, почнеш хворіти. І навіть вислів сьогодні такий, який самі люди, спілкуючись між собою,
турбуючись про стан своєї душі, кажуть і стан свого тіла, треба мати трьох інтимних знайомих. Це священника, лікаря і юриста. Для душі, для тіла, для справи. Це те, кому не всім розкажеш. Не тому, що це тайна, а тому, що неправильно сприймуть цю інформацію. Навіщо ти будеш це розказувати про твій стан? Ось і на сьогоднішній день ми говоримо про ось ці слова. Достатньо би було болії? Ні, потрібен лікар, потрібен друг лікар. Але самі кращі лікарі і друзі – це ми самі для себе, які постійно слідкують за станом свого тіла. Не тільки за станом своєї душі, а за станом свого тіла. Пізно і неправильно йти в лікарню за 3 дні до смерті, думаючи, що отримаєш чарівну таблетку, чарівний рецепт і в одну мить зцілишся. Це процес слідкування за нами, процес всього життя. Слідкування за станом своєї душі, слідкування за станом здоров'я свого тіла. Не треба худати, коли ти товстий. Ти не об'їдайся тоді, коли ти худий. Ти не лікуй печінку, коли ти її пропив. Ти не пий, і буде здорова печінка. Не треба в молодості бутилку пива перед дівчиною відкривати зубами. Не треба буде йти потім до стоматолога. Ось якщо ми наперед будемо думати, наскільки ми пошкоджуємо стан свого здоров'я і душевного, і тілесного. Якщо ми за цим слідкуємо, все буде в нас добре. Але починається все із сумніву, починається все із душі. Не від хвороби тіла хворіє душа, а від хвороби душі хворіє тіло. Тільки ти допустив в думку, в розум, в серце, в душу свою гріх, він спотворить все в твоєму житті. Тому найперше треба слідкувати за станом своєї душі. Думок, висловів. Ми інколи розмовляємо словами, за які навіть соромно і думати, і розказувати. Ми розказуємо ці слова. Але що за цими словами стоїть? За тими словами стоїть енергія. Твоє благословення, твій розум, твоя думка. В цих словах складається зміст твоїх почуттів. І сказане слово має властивість матеріалізовуватися. Сказане слово має властивість матеріалізовуватися, і це треба пам'ятати. Слово «я тебе люблю», значення його, і слово «іди ти» в адрес корабля. Так, ми можемо сказати, що війна, така в нас була емоція. Так, емоція, але це повинно бути миттю, а не стилю всього життя, а не стилю наших висловлювань. Хай твоє слово буде «так» або «ні», все інше – це від лукавого. Тому як важливо слідкувати за тим, що ти говориш, як ти говориш, які слова ти підбираєш. І чи ти словом можеш оздоровити і зцілити людину, і словом можеш вбити людину. Словом оздоровлюєш. І чому ми кажемо, зустрічаючись, військові кажуть, здоров'я бажаю. Не інший вислів, а здоров'я бажаю. Або старі традиції, які були в Україні, вітаючись, слава Ісусу Христу. Дай Боже щастя. Не було слів тих, теж ворогували, теж воювали один з одним, теж також різні були ситуації, ніхто нікого нікуди не посилав.
не проблема у вислові. Проблема, що це стає стереотип повсякденного нашого вислову. Повсякденного. Але із уст твоїх повинні виходити слова благословення. Благословляйте проклинаючих вас. Благословляйте проклинаючих вас. От в цьому висота, висота християнської релігії. Не зуб за зуб. Не зуб за зуб, а благословляйте тих, хто вас проклинає. Ось в чому повинні бути великі спілкування один між одним. Так, звичайно, ми можемо сказати, а війна на сході. А там які підбирати слова. І вислів, ненавидьте ворогів Божих. Боріться з ворогами вітчизни. Але любіть своїх персональних ворогів. Тому з ворогами вітчизни треба боротися. І ненавидіти тих, хто вкладає ідеологію чужу нашій совісті і нашому розуму, чужу в нашу голову вкладають ідеологію. Яка це ідеологія? Ідеологія руського міра. В чому суть цієї ідеології? Вбити всіх, хто тобі не подобається. І в першу чергу по расовій ознаці. Ти не із руського міра. А чому ми на Заході про це говоримо? Ми говоримо про це на Заході України, де відносний спокій по відношенню до Сходу. 400 парафій Московського патріархату. 400 на Волинській території Волинської області, 400 парафій Московського патріархату. Де з благословення Московського патріарха вбивають дітей тих, хто ходить до храму Московського патріархату. Мама відправляє сина захищати Україну. Його там з благословення патріарха Московського вбили. Сина повертають тіло додому, і вона несе ховати в храм Московського патріархату. Тому ось тут ненавидіти треба тих, хто тобі так мізки проїв, що ти не розрізняєш, де добро, а де зло, де правда, а де неправда, де християнство, а де лживе християнство. Лживе не означає, що про Христа не говорять. Ні. До таких Христос говорить, ось наближаються до мене люди ці, устами своїми мене шанують, а серце стоїть далеко від мене. Хіба в цьому суть християнської любові? Суть в ненависті? Ні, суть християнської любові – суть в любові, а не в ненависті. І ось тому і хворіємо. Бо якби любили б свою державу в повноті, і війни не було б. Любили б себе, хвороби не було б. Ми не вміємо любити себе, ми декларуємо. Полюби ближнього. Я вам кажу, залишіть ближнього в спокої. Навчіться любити самі себе. Навчитеся любити самі себе, тоді заповідь вам буде говорити і ближнього, як самого себе. І будеш розуміти, що таке любити батьківщину. Жоден із інших ідеологів не зможе тебе переконати, що ти щось повинен вчиняти на вред своєї держави, своїх близьких, своїх рідних. Ти не будеш ходити під оманною зламена, чи це релігійні, чи це політичні, чи це якісь інші. Ти з пошаною будеш шанувати і цілувати свій синьо-жовтий прапор. І він для тебе буде означати не лише прапор, з яким треба вийти, а щось більше. Символ українства. І коли ти бачиш хрест, ти розумієш, символ любові Божої до людей. Так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, мав життя вічне. Розп'яти
Розп'яти сина заради людей. Душу і тіло ми покладемо за нашу свободу. Ми ж це співаємо. Ми ж це співаємо це. І тут же біжимо зробити якусь справку, щоб не забрали в армію. Де поєднання? І ходимо навколо лікаря, випише, що він інвалід 5-ї групи. Такої групи немає взагалі, але ви ж розумієте, про що я. А захищати хто буде Україну? Хто? То це твоя земля, ти її маєш захищати. Чи хто її буде захищати? Чи не ми? Чи це не земля наших батьків? Це земля наших батьків. Це повинно бути соромно, в кого в розум приходить ось така думка. Не любити свою землю. Не любити. А чому ми так робимо? Тому що ми себе не любимо. Ми нікого не любимо. Ми не знаємо. Ми не пізнали справжньої любові. Бо справжня любов лише в Христі, яка народжує любов до себе і любов до ближнього. Ти не дав серцю розвинутися цій любові. Ти її скам'янів, покрив якимись незрозумілими, чуждими для тебе речами, матеріальними примарами, ще якимись біганням за модою. Модно те, модно інше. Ти за цим бігаєш, а серце скам'яніло. Всі бігають за модою. Модне плаття, модна хата, модне ще щось. Всі бігають і не можуть догнати. Тільки купила плаття, збирала 3 зарплати, купила плаття, гарне, тільки вдягнула, вже не можна. Знов треба бігати за платтям. А в цьому хто буде ходити? А внукам залишу. Достають скриню, кажуть, це для тебе, бабця, май совість, це не можна, сама носи. Для чого збирати, для чого бігатися за чуждими ідеями, чуждими нашій християнській свідомості речами? Ви, господарі моди, от що вдягнувся, що тобі подобається, ось ти самий і модний. Одні похвалять, другі позавідують, треті будуть байдужі. Проста реакція на твою красу. Але якщо ти сам собі подобаєшся, то ти і є найкращий. Але якщо ти сам собі не подобаєшся, то ти будеш гірший в першу чергу в своїх очах і в очах інших, бо немає в тебе вогнику в очах. Ти сумний, ти не веселий, ти не цікавий. Не цікавий собі і не цікавий інші. Тому починаємо жити, люблячи кого? Всі себе люблять. Зауважте, я голосно запитав, а відповіла 1/5 церква. Ви ж не вірите. Ви не вірите, що ви себе любите. Ну давайте будемо вважати, що я дуже швидко запитав. Немаліше питаю. Ви себе любите? Так! Ну, більше починають любити. Любіть себе, любіть все, що навколо вас, на роботі, в хаті, вдома. Робіть його так, з тією думкою, от прийде Спаситель, от він зараз постукає, позвонить, він зайде, а з чим я його зустріну? А який мій дім, яка моя душа, яке моє тіло, в чому я вдягнутий? В чому я вдягнутий? А ти повинен бути завжди вдягнутий ідеально. Я не кажу про дуже дорогі речі, просто ідеально. Господь чому прийде, в тому судити буде. Ідеально повинні бути вдягнені. Тому що з часом ми починаємо переставати турбуватися про свою душу. Яка різниця? Про своє тіло. Все нормально. Про свої зовнішні речі теж все нормально. Завжди чекайте, що прийде Христос. Ось. Цю мить прийде, ти який? Доглянутий? Твоє тіло доглянуте, тіло, наше тіло – це храм Духа Святого. Прибране воно чи ні? Чи запущене? Кожен день треба прибирати. Кожен день займайтеся приборкою свого тіла. І приборкою, і приборканням. І приборкою, і приборканням. Приборканням свого тіла. І будете переможцями, будете здоровими, і будете щасливими, і будете розуміти, що таке любити,
ви самі будете носієм усієї любові. І тоді менше лікарям, яких Господь сьогодні покликав на служіння, будете давати роботи. Вони більше будуть займатися профілактикою, унеможливленням, застереженням перед хворобою. А не давай виріжемо півтіла, може спасемо другу частину. Давайте менше лікарям роботи. Давайте більше можливості собі бути щасливими в цьому житті. Тому хай свято Святого Великомученика і Ісцілителя Пантелеймона буде не просто одним бажанням і чаянням, аби оздоровитися. А може давайте ми поставимо інше питання, дбаємо про себе, щоб не захворіти. Чому молитися, щоб оздоровитися? А може помолимося, щоб Господь дав розуму зберегти своє життя і не захворіти? Тому що чисто не там, де прибирає, а чисто там, де? Ви все знаєте. Мені залишається на завершення сказати тільки амінь. Тому я хай Господь вам допомагає, ви в нас мудрі, ви в нас розумні, освічені. Сьогоднішнє наше богослужіння – це чергова можливість підбадьорити вас, помолитися до великомученика цілителя Пантелеймона, щоб ви були здорові, у вас в сім'ях всі були здорові, оздоровилися наші хлопці, які тут підліковуються, і щоб при доброму здоров'ї прожили багато щасливих земних років в нашій Україні, на нашій славній Волинській землі. Слава Ісусу Христу! Я закликаю на вас усіх Боже благословення. Благословення Господнє на вас є благодаттю, чоловіколюбством завжди нині, повсякчас і на віки віків. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили. Боже Високопревосвященство, всечесні отці, дорогі браті і сестри, любимі парафіяни, гості, ми раді вітати вас сьогодні на нашому престольному святі в честь прославлення нашого покровителя, великомученика і цілителя Пантелеймона. Кожен, хто готується до якогось свята, хоче, щоб щось нове, як от сьогодні владика наголошував на тому, що щось нове, але воно мінялося. Тому я завдячую кожному парафіянину, який приходив в цей храм, складає пожертви. І на ваші пожертви ми сьогодні, встигнувши з Божим благословенням, ми сьогодні придбали для вівтаря, для святая святих, ось запрестольна ікона Волинська і хрест запрестольний, розп'яття і воскресіння, двосторонній, писаний, ручна робота. Тому я сьогодні вдячний кожному, хто долучився до цього, і вдячний тим, хто потрудився на виготовлення цієї святині. А зараз я попрошу владику, щоб освятити хрест. Господи, помилуй! Боже вічний, беззначальний, невидимий, недослідимий, невимовний, всіх творінь видимих і невидимих творче. Ти звелів старому заповіті угоднику твоєму Мойсеєві образи, херовими на скині спорудити і поставити, і в них зволив славу твою показати, молитвами людей твоїх почути. Саме нині, владико чоловіколюбче, царю поглянь з неба святої оселі твоїх, пошли благодать Пресвятого твого Духа на образ і хоругву цю, на славу імені твого Пресвятого зображено. І благослови і очисти і святи, подай щедру благодать рабам твоїм, щоб всі вони, споглядаючи на образ хоругви і слідуючи за нею, страшними були для супротивників їхніх і відганяли, наступаючи на них, щоб були вислухані молитви їхні, і щоб одержали від тебе обіцяні блага, що приготував ти для вірних твоїх. Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з єдинородним твоїм сином, Пресвятим благим і животворчим твоїм духом. Нині і повсякчас і на віки віки. Амінь. Благословляється і свячується хоругва ця благодаттю Пресвятого Духа окропленням водою цієї свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Особисто. Спасибо.
урочистий день святковий храмового свято, я би хотів також не оминути увагою тих, які прикладають максимум зусиль, не тільки працюючи і трудячись отут у храмі, а відзначити і тих, які, навіть жертвуючи своїм життям, ідуть захищають наші кордони України. Хотів би відзначити тих, які все роблять можливе і неможливе тут, в тилу, на знак підтримки кожного нашого військового, який приходить, приїжджає сюди на лікування. І забезпечення є всі. Тому я хочу, Владико, відзначити перше нашого брата молодшого з масажу Олександра Леонідовича Кицю, який брав безпосередньо участь в Лисичанську, був тяжко поранений, в важкому стані був доставлений до нас в лікарню, але з допомогою наших лікарів і всіх, які підтримували, ми бачимо сьогодні його на ногах. Я його хочу нагородити орденом за жертовність. Достойно. Що так мало хлопаєте? Вітаю святом і хочеться сказати, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Слава Україні! Також я хочу відзначити і нашу сестрицю, яка від початку повномасштабного оголошення війни день у день трудиться у храмі. Я би хотів, всі її знають, бо хто заходить в цей храм, вона зустрічає з посмішкою, порадою, підказкою. Марія Васильівна Шостак. Але також орден за ту жертовність, яку вона робить і до нашого храму. Також благословенною грамотою, благодаттю даром і владою, даною нам від Господа нашого Ісуса Христа, нагороджується цією грамотою медичний директор з хірургічної допомоги Микола Михайлович Галей. Коли не прийдеш до Миколи Михайловича, завжди почуєш пораду, підтримку і допомогу. І всі це підтримують, що так воно і є. Дякую. Я дуже зворушливий і дуже дякую за ту довіру, за ту оцінку нашої роботи, але повірте мені, що якби не робота всієї нашої клініки, всіх наших служб, як і допоміжних, терапевтичних і хірургічних, цієї грамоти ми б не мали. Я хочу подякувати всім, подякувати вам, і святом. Свято. Дякую. Такою грамотою благословенною нагороджується лікар-офтальмолог Ірина Володимирівна Кузьмінська. Я тепер теж все буду бачити. Нагороджується лікар УЗД Христина Теодозівна Кравчук. Ну,
сьогодні хочу наголосити на традиції. Для когось це будуть нові, для когось це будуть добре забути старі. Той, хто отримує грамоту, звичайно, для нього це велике свято. Але того, кого не було на отриманні грамоти, до того йдемо на обід. Фамілія оголошена, адресу шукайте. Ерготерапевт Марина Васильівна Марчук. Сестра медична старша операційна Валентина Іванівна Олещук. Мама нашого героя України, який тримає наше небо. Достойно. Сестра медична старша кардіохірургічного відділення Зінаїда Гнатівна Прокопович, яка є також невідмовна і завжди підкладає поради і допомагає. Достойно. Сестра медична старша відділення ультразвукової та функціональної діагностики Олена Васильівна Седун. Ще одна сестра милосердя для наших воїнів. Достойно. Хірургічного відділення Наталія Миколаївна Комук, яка безпосередньо бачить різні рани, але вона не лякається того, вона допомагає нашим воїнам. Звичайно, що можна багато кого нагородити, є багато достойних, і багато наших є медичних працівників, матерів, дружин, яких сьогодні чоловіки і діти стоять на обороні нашої кордону України. От. Але я сьогодні всім вдячний, вдячним тим матерям, дружинам, які підтримують своїх дітей і своїх чоловіків, які захищають нашу маленьку Україну. Я також сьогодні щиросердечно дякую і вам, високопревосвященніший владико, за ваш візит до нас. Ми це чекали цього. От, ми раді, бо кожен ваш візит – це є підготовка. Підготовка до чогось. Знаєте, я собі вчора аналізував і так собі. Празник, храмове свято – це і друга Пасха. Бо коли ти до Пасхи готуєшся, до празнику ще більше готуєшся. Бо ж приїде архієрей. От. Тому для нас це якась і наступна вершина в досягненні нашому і досягненні вашому.